Картини, від яких завмирає серце, в Івано-Франківську поблизу меморіального скверу розгорнули експозицію, мета якої – привернути увагу перехожих до жахіть війни на Донбасі. Серед експонатів – уламки снарядів, які летіли в наших військових та мирних мешканців, а ще картини, які створив один з бійців батальйону «Донбас». На них світ, який щодня бачили бійці весною цього року в Пісках, поблизу зруйнованого Донецького аеропорту. Це мій кращий побратим, мій друг Володимир Безрукий. Він є художником. Ми його прикривали, а він під снарядами під час бойових подій він це малював. Що таке війна, Андріан Волгін добре знає з власного досвіду, адже пішовши добровольцем на схід, двічі побував у полоні бойовиків. Упісля йому довелося пройти тривалий курс лікування та реабілітації. На жаль, зазначає Андріан, люди щоразу менше усвідомлюють, що загроза війни так нікуди й не ділася. Я прошу людей, щоб вони цінували, що тут є мирне небо, щоб вони не були байдужими, щоб вони не нарікали, що все зле, погано, тому що ніхто не знає, що таке, коли над небом літають снаряди. Мир, який би він не був, а це є мир. Якщо з кожним днем менше загиблих, а я пам'ятаю, що рівно рік тому тільки закінчилися події Іловайська, і який би він не був, а це є мир. І ми маємо цінувати, бо він нам дуже тяжко дається. Серед перших глядачів виставки – побратим Андріана. З Дмитром, бійцем батальйону Івано-Франківськ, вони тренувалися у спортивній секції. Спочатку і сам пішов, потім і волонтерів організовував. Все, ну, дуже сильно так допомагав. І бійцям робив хороші речі. Це мій товариш, ми з ним спортом займалися разом. Він такий лідер, ну, любить добиватися всього сам. Перемоги Андріану бажає і його бойовий побратим Олександр. Чоловік зазначає, що багато бійців повертаються з фронту розчарованими, бо вдома не бачать реальних змін на краще. Саме тому багато тих, хто добровольцям пішли на схід, тепер намагаються боротися з корупцією і злочинною бездіяльністю влади на місцевому рівні. Звичайно, у всіх починаннях, у всьому бойові побратими, які були разом на сході, будуть всі підтримувати. Всі добровольці, я думаю, що безліч, це сотні людей, які підтримують іменно Андріана Волгіна. Бо це сама достойна кандидатура, ну, на даний час.